47-річний водій автомобіля ВАЗ протягнув потерпілого на капоті автомобіля близько 20 метрів. Після цього зумів зупинитися. Від завданих травм потерпілий помер на місці. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Винуватцю ДТП загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 8 років.